Пропонуємо до вашої уваги ознайомитись з Leica Icon. Це передова система вимірювань та геодезичного супроводу, яка розроблена компанією Leica Geosystems. Вона забезпечує точність, надійність та збільшення продуктивності на будівельних майданчиках. Система Leica Icon дозволяє точно розмітити будівництво, керувати машинами та інтегрувати дані. Вона є передовим рішенням для оптимізації будівельних процесів. Навігаційно-геодезичний центр. Пропонуємо вам це та інші технологічні рішення під ключ. Більш детальна інформація за посиланням.